Львів'янин Володимир Андрійчук виборов чергове звання чемпіона світу з гирьового спорту. На змаганнях у Хмельницькому у вправі поштовхгир за довгим циклом Володимир здобув золоту медаль. Його результат – 67 підйомів. Андрійчук також допоміг збірній України. За його участі національна команда була найкращою, випередивши збірні Білорусі та Італії. На чемпіонаті відзначилися ще двоє представників Львівщини. Олексій Котвінський здобув срібну медаль, в активі юніора Тараса Карагальського – бронзова нагорода. На світовому чемпіонаті, який проходив під егідою Міжнародної федерації гирьового спорту, змагалися 100 атлетів.